Довольно, я кажу. Что он делает? Коррупция, выделенная земли. А як це депутат? Я не знаю. Це що ще не виступав. Хто це виступав? Хто це виступав? Який депутат? Вадим з Батьківщини. Вадим Ющенко. Які замовні матеріали ми? Що ви говорите, що це? На комітеті вас працює ви прийняли позитивне рішення. Соболєв начал. Законопроектом пропонується внести зміни до статей Кримінального кодексу України, встановивши більш сувору відповідальність за військові злочини, передбачені статтями Кримінального кодексу, якщо їх вчинити не лише в умовах воєнного стану, а й в умовах особливої воєнної. Комітет двічі розглядав прийняття до законопроекту. Перший раз 27.01, після позачергового сесійного ради, другий раз 7 року. Комітет на засіданні 4.02 року переглянув своє рішення від 27 саме врахував пропозиції